Організувати змістовне дозвілля школярам допомагає відділ у справах сім'ї, молоді та туризму Вінницької міської ради. В обласному центрі в рамках соціального проєкту «Місто дружнє до дітей» стартувала акція, спрямована на розвиток здібностей учнівської молоді. На першому розважальному майданчику побувала наш кореспондент Марія Бомбело. У Вінниці стартував новий проект, що покликаний організувати змістовне дозвілля вінницьких школярів. Він передбачає проведення різноманітних майстер-класів та конкурсів на базі навчальних закладів. Першими учасниками проекту стали юні мешканці мікрорайону Замостя. На території середньозагальноосвітньої школи номер 31 був розгорнутий розважальний майданчик. Дітвора мала нагоду випробувати свої сили в караоке, взяти участь у святковій лотереї та спортивних змаганнях. Багато конкурсів були жартівливими. Так, в ході одного з них хлопці на випередки демонстрували своє вміння заплітати коси. Організатором повчально-розважального дійства став відділ у справах сім'ї, молоді та туризму Вінницької міської ради за сприяння Вінницького міського голови Володимира Гройсмана. Головне, що хочуть батьки і діти, щоб було місце, щоб були такі певні якісь речі, яких би вони могли залучити дітей. І щодня після навчання, особливо в вихідні дні, навчити дитину чомусь новому, цікавому, щоб дитина це не асоціювала з навчанням, а з відпочинком, і при тому навчалася. Ті, хто полюбляє техніку, мали нагоду побачити виставку байків. В ході майстер-класів дітлахи розмальовували пластиковий посуд та виготовлене з гіпсу дерева мікрорайону. Працювали з фарбами і інструктори. Вони наносили дітям казковий макіяж. Настя Чуті, студентка технічного університету, вчила дівчаток виготовляти буси з вовни. Дуже класно, коли дітям цікаво те, що ти робиш. І дуже класно, що ти можеш цим поділитися. Іменно не стільки, скільки ти вмієш це, а скільки ти можеш навчити когось це робити. І коли ти бачиш, коли це цікаво, і коли щось виходить у інших, це дуже добре. Ну, радісно від цього. Запропонованою програмою дітлахи залишили задоволені, адже кожен з них знайшов щось цікаве для себе. Я приймала участь в конкурсах «Найкращі волоси». Мені сподобалось те, що дійсно це все проводиться правильно і не журі вибирають, можна так сказати, в кого краще. Тому мені сподобалось те, що тут дійсно для дітей зробили отак приємний. Відтепер у кожному мікрорайоні по черзі у вихідні дні будуть влаштовуватись подібні заходи. Найближчим часом планують створити клуби за місцем проживання. Організатори роздаватимуть юним вінничанам анкети, в яких останні зможуть висловити свої побажання щодо організації змістовного дозвілля у своєму мікрорайоні. Їхні пропозиції будуть враховані при започаткуванні нових тематичних майстер-класів. Молоді талановиті люди, які мають бажання поділитися своїм вмінням з юними мешканцями, зможуть долучитися до акції. Цьому їх підтримає міська влада. Ми зараз хочемо зробити все до того, щоб залучити молодих, талановитих людей до того, щоб вони навчали дітей. Для цього ми оголосимо конкурс, творчий конкурс проєктів різних. Якщо молода людина сьогодні завершує навчання десь в педагогічному університеті чи в іншому якомусь університеті, має хист до того чи іншої справи, да? Наприклад, вміє дуже гарно робити орігамі і хоче навчити когось іншого, ми готові цю молоду людину фінансово підтримати ресурсами і дати змогу, щоб вона навчала таких дітей. Головне, щоб це була людина з цього мікрорайону. Акція проходить в рамках проєкту «Місто дружнє до дітей». Головне завдання, яке ставлять перед собою організатори – запровадити в мікрорайонах міста нові цікаві форми роботи з дітьми та молоддю.